В Італії показали робота-силача, здатного зрушити з місця тритонного літака. Сам же він заважки трохи більше, як 127 кілограмів, а завдовжки лише метр. Як один із найдужчих роботів у світі впорався з літаком, зняли на відео. Розробники кажуть, таку вправність забезпечують спеціальні кінцівки з гумовими ручками. Завдяки їм робот має міцне щеплення із ґрунтом. Над прототипом працювали останні 12 років і надалі його вдосконалювати.